хто компенсує збитки, отримані через негоду? В Запорізькій області рятувальники вже стикнулися із наслідками перших зимових опадів. Сніг, що випав цими вихідними, швидко перетворився на небезпечну ожеледицю і вже призвів до аварій. Як убезпечити себе в слизький холодний сезон, розповість обережна Маргарита Безбородова. На Запоріжжі ДТП. Водій, що їхав автошляхом Оріхів-Пологи, не розрахував швидкість та через слизьку дорогу вилетів в кювет. Автівка перекинулася і, щоб витягнути її з лісосмуги неподалік дороги, довелося викликати рятувальників. Надійшло повідомлення про те, що поблизу села Мала Такмачка на автошляху Оріхів-Пологи потрібна допомога рятувальників. Бійці ДСНС встановили, що автомобіль ЗАЗ з'їхав в кювет і перекинувся. Рятувальники поставили машину на колеса та за допомогою буксирувального тросу витягнули транспортний засіб на проїжджу частину. Травмованих та постраждалих немає. Від головного управління залучалася одна одиниця техніки та 6 чоловік особового складу. Цього разу обійшлося. Водій не постраждав. Автомобіль також майже цілий. Але це лише початок сезону. Рятувальники попереджають водіїв та пішоходів. На дорозі потрібно бути надуважними. Водіям варто пам'ятати, що під час ожеледиці на дорожньому покритті збільшується гальмівний шлях. Тому необхідно вибирати безпечний швидкісний режим, враховуючи інтенсивність руху, а також особливості і стан транспортного засобу. Слід звертати особливу увагу на рух по естакадах, мостах і шляхопроводах, оскільки саме в цих місцях найбільш ймовірно виникнення ожеледиці. Шановні громадяни, будьте пильними під час погіршення погодних умов та пам'ятайте про власну безпеку. А погіршення погодних умов може бути раптовим. Вже наступного тижня синоптики знову прогнозують в Запорізькій області температуру повітря зі знаком мінус. Тож попередження означає озброєні.